Dai, due. Due, dai, due. Відки вони хуяють, як? Звідки? Попало, що ми зробимо це нахуй. Що, знаєте, поки ми літали, літали, що ми рано в столку скоро. Ось це нахуй, я їбав по дірка тут. І це є тут, в столку. Вон дрон висит или вертолет, наверное, дрон. Да, дрон висит. База взорвалась. Warzone. Дай, две, две, дай, Звідки вони хуяють, як? Звідки? Попало, що ми зробимо це нахуй. Що, знаєте, поки ми літали, літали, що ми рано в столку скоро. Ось це нахуй, я їбав по дірка тут. Звідки?